Шановні чиновники, якщо ви бачите моє відео, я показую його, знімаю на прохання батьків Дніпровського району. Подивіться, в якому стані цей майданчик. Він вже скоро зруйнується. Зробіть що-небудь. Подивіться на цю гірку. Вона ж з радянських часів стоїть, і ніхто її ніколи не ремонтував. Пора вже нову ставити. Подивіться на цю гірку. Ніхто її навіть не пофарбує, я вже про інше не кажу. Це ж корозія металу і так далі. Як діти можуть гратися на такому майданчику? Тут качелі взагалі поломані. Там ледве дихають чиновники. Зверніть увагу, будь ласка. Знаходиться біля метродарниці на вулиці Попудренка. Так що, шановні чиновники, зверніть на цей майданчик, будь ласка. Поремонтуйте для дітей, що робить щось для дітей. Дякую.